Спорт крізь призму мистецтва. В Миколаєві відкрилась фотовиставка «Обери спорт для себе». Конкурс тривав півроку. Сьогодні ж організатори нагородили переможців у різних номінаціях. Докладніше про це Валентина Гурова. Організатори конкурсу – громадська організація «Спортивна федерація ІФІД», головне завдання якої – популяризація спорту. Презентували фотоконкурс та розпочали приймати роботи ще в травні поточного року. Кращі світлини на спортивну тематику обирали серед сотні заявок. Концепция выставки была в том, чтобы фотографы ходили на соревнования, чтобы они больше интересовались соревнованиями и снимали их, чтобы наши жители города больше знали о соревнованиях фотографов, о видах спорта. И это сработало, потому что очень многие нас спрашивали, когда какое соревнование, я хочу снять, например, там, бокс, я хочу снять дзюдо, я хочу снять легкую атлетику. И они специально ходили на эти соревнования, чтобы снимать эти фотографии, и они, в принципе, здесь участвуют. Відкриття фотовиставки приурочили до річниці створення громадської організації. Это мероприятие одно из популяризации спорта. Мы в искусстве показываем спорт, мы показываем спорт в эстафетах. То есть сегодняшнее мероприятие одно из направлений на популяризацию. Олена Шандригіна – фотограф. Розповідає, любов до цієї справи виникла раптово. Щойно взяла фотоапарат до рук. В конкурсі стала переможцем в номінації «Спортивний портрет». Ребята классно лазили, мы поймали момент, когда они все дружно улыбались и были очень веселые. Передать момент, то, где ты находишься, эту эмоцию и картинку, которую видишь и остается потом на долгое время. Серед переможців і 13-річна Анастасія Фастовець. Вона є лауреатом багатьох фотоконкурсів не лише в Миколаєві. Дівчинка каже, знімати спортсменів по-своєму цікаво. Я считал, что спорт – это такое, такой вид деятельности, который позволяет нам раскрыть себя в новом положении, и раскрыть свои новые таланты и способности. Вот. Также спорт сейчас как бы очень должен популярен быть. Оцінювали роботи фотоконкурсу «Обери спорт для себе» професійне журі. Ірина Гузій – одна з них. Переконана, знімати спорт важко. Спорт требует поддержки фотографии, и спортивная фотография, еще раз повторюсь, это очень сложный жанр. Не каждый его может осилить, потому что это требует и определенной технической базы, определенных навыков, знаний. И я очень рада, что николаевские фотографы себя так ярко проявили. Окрім фотографій, на виставці є 4 роботи миколаївського дизайнера Ірини Кирильчук. Картини з зображенням спортсменів-олімпійців, виконані в змішаній техніці, підготовлені спеціально для виставки. На одну роботу у мене плюс-мінус уходив місяць. Ну, вони, звісно, робились, може бути, швидше, але так от захотілося віднести, так сказати, відповідальність, і я постаралась і видала от таких от своїх героїв сьогодні. То есть это как, я, знаете, шуточно назвала, это спортсмены древности прибежали в 21 век. Фотоконкурс «Обери спорт для себе» планують зробити щорічним. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.